Лозівський міський голова Сергій Зеленський 20 січня у рамках робочого візиту до Краснопавлівського старостинського округу разом з депутатами обласної ради Ларисою Орловою, своїми заступниками та профільними фахівцями відвідав Краснопавлівський краєзнавчий музей. Ті експонати, які там знаходяться, дуже рідкісні експонати. Зі слів фахівців, їх необхідно, безумовно, зберегти і будемо знаходити кошти, також визначатися з приміщенням, куди будемо перевозити ці шедеври наші музейні. Будівля офіційно належить місцевому приватному підприємству, тож вирішили проводити ремонт недоцільно. Музей переведуть до колишнього дитячого садка на мікрорайоні селища, де умови значно кращі та мешканцям селища буде зручніше його відвідувати. Побували гості того дня і у Краснопавлівській музичній школі. Там у класах бандури, фортепіано, гітари, баяну та акордеону навчається 56 учнів, працює 9 викладачів. На умови не скаржаться і воліють залишитись у своєму приміщенні, поділився персонал закладу. Воно знаходиться недалеко від залізничної станції, що зручно для учнів з інших населених пунктів. Молодці, що зберегли. Такі слова адресував Лозівський міський голова Сергій Зеленський працівникам будинку культури Дніпро. Втім, проблем, звісно, вистачає, підкреслила заступниця директора закладу Світлана Сидорова. Перш за все, потрібно укріпити фундамент та стіну будівлі, вік якої майже півстоліття. А ще потрібні кадри, зокрема хореограф. Культури, де також розглянули першочергові заходи по поліпшенню ситуації самої будівлі, що необхідно в першу чергу зробити. Підсумки робочого візиту до Краснопавлівки керівники детально обговорили на робочій нараді.